На Сумщині правоохоронці затримали викрадача автівки. У Ромнах 25-річний місцевий житель близького півдня викрав автомобіль, що стояв під під'їздом багатоповерхівки. Довго кататись на викраденому авто зловмиснику не вдалося. Його знайшли і затримали поліцейські. До Ромницького районного відділу поліції звернувся за допомогою місцевий житель, який пояснив, що близько 11 години він залишив у дворі загального користування автомобіль марки ВАЗ-2106. Ключі також залишились в авто. Те, що автомобіль зник, заявник виявив близько 14 години, про що відразу повідомив до поліції. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. На пошуки автомобіля було орієнтовано весь особовий склад підрозділу. Так, у подальшому, під час оперативно-розшукових заходів, було знайдено автомобіль, встановлено особу зловмисника та в подальшому затримано. Ним виявився 25-річний ромничанин. Наразі слідчі вже повідомили про підозру автовикрадачу, учинення ним кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Відносно автовикрадача обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Досудове розслідування триває.